Радянщина у минулому. У Дніпрі продовжують демонтаж пам'ятних знаків доби СРСР. Цього тижня у місті забанили з десяток. Радянські символи, кажуть історики, це своєрідні маяки, що притягують руський мір. Тому таким ліпнинам бій. Як падають пам'ятники, бачили наші журналісти. Ось так очищують Дніпро від символів руського міра. Це паластела з написом «Площа Жукова». Згадка про радянського маршала-м'ясника Георгія Жукова стояла роками на бульварі Слави. Цікаво, що площі на його честь у Дніпрі ніколи не було. У міськраді кажуть, зараз зносять ті об'єкти, які свого часу не потрапили під декомунізацію. Ми маємо прибирати такі символи, щоб вже не було повернення, бо повномасштабна війна – це достатня точка неповернення, і це треба було зробити ще в 2014 році. Тим часом на вулиці Титова вже кілька днів демонтують бетонні ліпнини з радянською символікою. Зі стін будинків познімали серпи, молоти та червоні зірки. На даний момент ми производимо демонтаж ліпнини, яку ви наблюдаєте, силами вишки, а також одним молотком, ну і нашими сотрудниками, тому що є аварійні участки, які можуть відпасти. Трудність зв'язана з тим, що відлітають осколки, і для того, щоб не повредити ні стекла, ні, може бути, навіть попасть на проходящих людей, ми стараємося робити це як можна акуратніше. А ось на цій цегляній стіні наказ Сталіна маршалу Малиновському. У Дніпрі у парку Глоби це добро стоїть ще з 60-х років. Пам'ятний знак, кажуть історики, ніяк не пов'язаний з подіями Другої світової та загиблими, ніяк не увічнює їхню пам'ять, а тому сам наказ не несе культурної цінності. Пам'ять у нас в місті зберігається у братських могилах цих загиблих воїнів. У нас їх в місті більше 100. Тому пам'ять має бути там, де ті воїни, які загинули за війну, а не просто накази одного керуючого. Всі демонтовані пам'ятники, стели та бюсти передають на спеціальний склад для зберігання. А згодом у Дніпрі мають намір створити музей-парк тоталітарного режиму. Чищати треба від цього всього гною, треба очищати, щоб йшли ми тут і не бачили. Щось друге давайте в основі поставити, щось таке, що для серця буде приємніше. За травень у Дніпрі відправили в минувшину понад 10 радянських символів. А загалом у місті з 2014 року декомунізували майже сотню елементів есересерівської спадщини. Лада Донець, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».